Щиро вітаю всіх, хто зараз дивиться нас. Ну, як завжди, оці порі на ТБ7 ми говоримо про спорт. Ну, не можна зараз не говорити про вид спорту номер один, про футбол. Як би там не було, наближаються, скажімо, Олімпійські ігри, але наближається футбольна весна. І в найбільш масовій царині наших футбольних команд-майстрів, тобто в професійній футбольній лізі, було, ви знаєте, минулого року дуже приємне таке зрушення і відвідування глядачами краще, ніж в багатьох випадках, ніж у прем'єр-лізі. І ентузіазм такий, і команди з'являлися, і нові імена. Отже, ми про це, про те, що чекає нас весною вже футбольною, у професійній футбольній лізі, професіональній футбольній лізі, лігу очолює Сергій Макаров, він у нашій студії. Пане Сергію, ну от дійсно, з оптимізмом підходимо до футбольної весни. Я не беру, як приклад, прем'єр-лігу, тому що там проблем дуже. Професіональна футбольна ліга – це найближчий резерв всього, і наших збірних, і тієї ж прем'єр-ліги. Як зараз справи, як настрої? Да, настроєння хороше. По итогам осінньої частини, дійсно, наверное, даже для нас самих это был приятный сюрприз, что повысилась посещаемость. Мы подбили итоги осенней части, оказалось, что посещаемость осени 2017 лучше даже, чем осенью 2013. То есть до начала всех событий, понимаете, когда играл еще Крым, Донбасс, и тут у нас оказалось, даже пришло наше соревнование посмотреть больше, чем в те годы. И, конечно же, это нас радует, конечно, это нас вдохновляет. Надеемся, что весной, когда традиционно обостряется интрига, когда накаляются страсти, будет зрителей не меньше, а больше, и мы получим очень хорошее значение посещаемости. А это главный критерий интереса. Само собой. И эти клубы не имеют таких, так бы мовити, олигархических подпорок, але місцеві влади. Ви ведете себе дипломатично з якраз з тими, хто очолює місцеву владу, з депутатами, з громадами. Мабуть, це дає це ознаки. Мабуть, це основне в тому, що така цікавість до змагань. Да, конечно, первое – это то, что в городах, где играют наши команды, нет, ну, по большей части, да, в большинстве случаев, нет каких-то разногласий между властями, между болельщиками, между клубом. Делить нечего, как говорится. Футбол, он объединяет. И более того, в таких городах, как Ивано-Франковск, Хмельницкий, Житомир вот сейчас, да, там, где долго не было большого профессионального футбола, конечно, да, соскучились и с удовольствием идут, смотрят, и там вот хороший такой бум посещаемости. Ну и, естественно, мы говорим о «Металлисте», о Харькове, то же самое, «Металлист» 1925 тоже ставит рекорды, собирает... Ну, там цікаво людям, все-таки підніметься металістичні. Так, да, звісно. Ну, і зараз вони йдуть в зоні підйому, повищення в класі, так що поки задачу виконуються. Інтрига є і в першій, і в другій лізі. На що робиться ставка? От, ну, я знаю, що ви завжди плануєте не лише так от сьогодні під ноги дивимося, як пройде цей сезон і все. Наперед, що показово, я б вважав, для всіх своїм нашого життя. Що, от, дивлячись в майбутнє, на що треба робити акцент? Звісно, хорошо би нам об'єднитися. Я говорю о об'єднанні прав, ви розумієте. Да? То, чого поки нет, к сожалению, в прем'єр-лігі. И то, чего не совсем, то, к чему мы идем, но пока еще не дошли, что называется, до финальной точки. Я думаю, это очень большой потенциал. Опять же, как в премьер-лиге, так и у нас. Несмотря на тяжелое положение в стране, в футболе, но это та возможность, которую нужно все-таки реализовать. И это даст тоже большой толчок для развития футбола и для клубов, для их благополучия. Я думаю, що, ну, в прем'єр-лізі там у них і футбольні академії, там у них, ну, все для дітей, начебто у великих клубах, суперклубах. Але є приклади і на місцях,
де працюють клуби першої, другої ліги, де серйозно ставляться саме до майбутнього, до дитячого футболу. На кого можна, так би мовити, зробити акцент, і щоб наші глядачі розуміли і там на місцях розуміли, що до них увага особлива? Звісно, наші клуби теж працюють з подрастающим поколением, готовят себе смену. Конечно, если выделять, если вспоминать о том, кто лучше в этом плане, это «Скала», «Стрий» в первую очередь, большая так, академия. «Арсенал», «Киев», да, тоже. Тоже «Оболонь» взять, «Оболонь», «Бровар». У «Гелиоса» большая школа, «Кремень», «Кременчук» большая школа. В Харькове, если они поднимут на свою академию на уровень. Да, тот же «Металлист» 1925. Ну, по сути, наші клуби теж є. Вони відповідають тим критеріям, які визначають футбольний клуб, саме клуб професійний. Да, може бути, не всі, звісно, не у всіх ідеальне в цьому смислі положення, але стараються. Фінансово задовольняють вони, ну тут все ж таки внески треба, не може існувати ПФЛ так от просто на ентузіазмі. Це зрозуміло, скільки скандалів зараз в прем'єр-лізі з цього приводу, фінансової, так би мовити, спроможності команд. Ну, начебто у вас вже пішло, так би мовити, більш-менш стабільно. Да, спокійно. Якщо говорити о взносах, то проблем особих яких-то у нас нет. По-перше, самі взноси знижені до мінімуму. Да. Во-вторых, ну, это не глобальная проблема сейчас для нас. А если говорить о финансовом состоянии клуба в целом, то тоже ну, мы видим стабильность в основном. Естественно, есть тоже, мы понимаем, в какой стране мы живем, да, есть разные варианты, есть разные случаи, и в том числе форс-мажоры какие-то, от которых никто не застрахован. Но в основном наши клубы чувствуют себя уверенно. Где могут помогать? Местные власти, есть амбициозные владельцы, любящие футбол. Так что пока в целом справляются. Тобто ми навесні, ну і тепер хто ж все-таки можна називати фаворитами, явно, так би мовити, клуби, які відірвалися вперед в турнірній таблиці першої ліги. Звичайно ж, нас цікавить зміна прем'єр-ліги, і у них дуже дуже складне становище зараз там в лізі, в прем'єр-лізі, з тим, що ігрова практика, нерівноцінні клуби, а сильні клуби є в першій лізі, які можуть претендувати на... Да, сейчас, во-первых, немного расширена зона обмена между лигами. Да. Как вы знаете, последнее место премьер-лиги напрямую вылетает, а два предпоследних, 11-10 место, играют с нашим вторым-третьим плей-офф. Это само по себе интересно, стыковые матчи, да, это интрига, это квинтэссенция сезона, так скажем. И на эти три места, которые, у которых есть шанс на повышение в классе, претендуют как минимум шесть первых наших команд. Они вошли в процедуру аттестации по премьер-лиге, мы знаем, что это тоже важная вещь, об этом нельзя забывать. И надеемся, что они конкуренцию составят хорошую клубом премьер-лиги. Вот тут-то и будет возможность сравнить на футбольном поле, как говорится, в двухматчевом противостоянии, то есть в равных условиях. Буде інтрига і буде, ну, зовсім скоро, в принципі, вже скільки там лишається лютий і да, стартуємо. Март, апрель, ми закінчуємо. З полями ситуація, ну, тоже не сказать, что все так уж плохо, то есть нормально, наши готовят поля и немного в этом смысле помогает нам то, что появляются стадионы с искусственным покрытием. Сейчас федерация пошла на такие, ну даже не уступки, а неправильное слово, а они выстраивают системную работу для того, чтобы оценить стадионы с искусственным покрытием. И можно ли их допускать до соревнований первой лиги, второй лиги, возможно, когда-то и премьер-лига будет. Вон и как резерв, все стадионы прекрасны. Да. И, естественно, в таких вот условиях, когда концовка осенней части или начало весенней части, это как раз хорошо пригождаются такие стадионы. Есть возможность и сыграть в футбол, и в то же время сохранить травяные поля для уже для апреля, мая, для решающих матчей. Ну вот, с нами говорив оптиміст, хоча пан Сергій каже, що десь він
професійний, можливо, і песиміст, але тут якраз в цьому сенсі ми будемо чекати цікавого і дуже змістовного футболу в першій, другій лігах. Вам успіхів. Я думаю, що це вперше і не в останнє тут, на цьому майданчику. Будемо говорити про наймасовішу Лігу майстрів, яка є, ну, я б сказав, вікном і базою відпочинку від усіх щоденних турбот наших співгромадян в різних куточках нашої країни. Бо це якраз ці команди і представляють Україну. Україна – це не лише Київ, скажімо, і Харків. Конечно. Так що тут вам успіхів, пан Сергій. І до нових зустрічей тут, на цьому майданчику. До побачення. Спасибо вам за інтерес к нашим соревнованиям. І живіть футболом. І ще пак, як не цікавитися. І ще раз до побачення.